Судді влади, перший стрибок програми. Борис і Михайло Буканова, місто Київ, 201Б. Техніка 6,5, 6,5, 4,5, 4. Синхрон 6,5, 6,5, 6. 5,5, 6,5. Даніла Коновала, Богдан Чижовський, Миколаївська область, 403Б. Техніка 7,5, 7,5, 7,5, 7,5. Синхрон 7,5, 8,5, 7,5, 8, 7,5. Ігор Пальбой, Гріпіншевський, місто Київ, 401Б. Техніка 7,5, 6,5, 5,5, 6. Синхрон 7, 7, 7, 6,5, 7. Іван Берешмейко, Ігор Карченко, місто Київ, 201Б. Техніка 4,5, 4,5, 6, 6. Синхрон 5,5, 5,5, 6, 6,5, 6. Олександр Ковтонюк, Олександр Рук, Вінницька область, 201Б. Техніка 5,5, 4,5, 5, 5. Синхрон 4,5, 5, 5,5, 4,5, 5. Софія Виставкіна, Діана Карнахів, місто Київ, 101Б. Техніка 7, 7, 7,5, 7,5. Синхрон 8, 8, 8,5, 7, 8. Софія Есман, Софія Іванова, Луганська область, 201Б. Техніка 6,5, 7, 6,5, 7. Синхрон 7, 7, 7,5, 7, 7,5.
Ян Подвя, Софія Шинкаренко, Запорізька область, 201Б. Техніка. Одноголосно 6,5 балів. Синхрон 7, 7,5, 7, 6,5, 7,5. Аріна Поваляєва, Марія Розвиченка, Запорізька область, 201Б. Техніка 6,5, 6, 6, 6. Синхрон 6, 6,5, 6, 5,5, 6,5. Ольга Дерев'янченко, Анна Мироненко, Луганська область, місто Київ, 201Б. Техніка 5, 4,5, 6, 5,5. Синхрон 5,5, 5,5, 6, 6,5, 5,5. Дар'я Кердична, Аліна Холодець, місто Київ, 101Б. Техніка 6, 5, 6,5, 6. Синхрон 6,5, 6, 6,5, 6, 6,5. Дар'я Полякова, місто Київ, Аліна Бурсова, Луганська область, 101Б. Техніка 7, 6, 6, 6. Синхрон 5,5, 5,5, 5,5, 5,5, 5. Віра Середяк, Львівська область, Катерина Герасименко, Харківська область, 201Б. Техніка 6,5, 6,5, 6, 5. Синхрон 6, 6,5, 5,5, 6,5. Борис Михайло Буканов, 301Б. Thank you.
Техніка 8, 7,5, 8, 7,5. Синхрон 8, 8,5, 8,5, 9, 8. Ігор Пальгуй, Ліпінишевський, 301Б. Техніка 6,5, 6,5. Синхрон 6,6, 7,5, 6. Іван Перешвайка, Єгор Ткаченко, 301Б. Техніка 6,5, 7, 6,5, 6. Синхрон 6,5, 6, 6,5, решта топ-цінком. Олександр Ковтанюк, Олександр Рут, 301Ц. Техніка одноголосно 4 бала, синхрон 4,5, 4,5, 5, 3,5, 5. Софія Виставкіна, Діана Карнафік, 301Б. Техніка 7, 7,5, 8, 7,5. Синхрон 7, 8, 8, 8, 7,5. Софія Есман, Софія Іванова, 301Б. Техніка одноголосна 6,5 балів. Синхрон 7, 7,5. 7,5, 7, 7,5. Яна Горбян, Софія Шинкаренко, 301Ц. Техніка 6,5, 7, 7, 6. Синхрон 7,5, 7, 7,5, 6,5, 7,5. Арина Поваляєва, Марія Ростиченко, 301Б. Техніка 6, 5,5, 6,5, 6. Синхрон 6, 6, 6,5, 6, 6,5. Ольга Дерев'янченко, Анна Роленко, 301Б. Техніка 6, 5, 6,5, 5,5. Синхрон 6,5, 6,5, 6,5, 6, 6,5.
1Б. Техніка 6, 5,5, 7, 6,5. Синхрон 5,5, 5,5, 5,5, 6,5, 5,5. Дар'я Полякова, Аліна Курцева, 201Б. Техніка 6, 6,5, 6,5, 6. Синхрон 7, 7, 7,5, 7, 7. Віра Середяк, Катерина Герасименко, 301Б. Техніка 5,5, 5, 6,5, 5,5. Синхрон 4,5, 5, 2,5, 4, 4,5. Третє стрибок програми. Бориса Михайла Буканова, 403Б. Техніка 6,5, 6,5, 6, 6. Синхрон 6, 6,5, 6,5. Решта оцінок. Даніла Коновалова, Першижовський, 51-52Б. Техніка 8, 8, 6,5, 7. Синхрон 6,5, 6,5, 7, 7, 7. Ігор Пальгут, Дебенишевський, 105Б. Техніка 5,5, 5,5, 6,5, 6. Синхрон 6,5, 6, 6,5, 6, 6,5. Іван Полішвайка і Руд Каченко, 403Б. Техніка 7, 6, 7, 6. Синхрон 7, 7, 7,5, 7,5, 7. Олександр Ковтанюк, Олександр Руд, 403Б.
Техніка 6,5-6, 5,5-5,5. Синхрон 6,6, 6,5-6, 6,5. Софія Виставка, Радіана Карматик, 405C. Техніка 5,5-6,4,5. Синхрон 6,6, 6,5, 6,5, 6,5. Софія Ісман, Софія Іванова, 405C. Техніка 6, 6,5, 6,5, 6. Синхрон одноголосна 7,2. Яна Ковдрян, Софія Шинкаренко, 403B. Техніка 6, 6, 6, 6,5. Синхрон 6,5, 7, 6,5, 7, 7,5. Аліна Поваляєва, Марія Росліченко, 403B. Техніка 6, 5,5, 6,5, 6. Синхрон 6, 6,5, 6,5, 6, 7. Ольга Дерев'янченко, Анна Мироненко, 403B. Техніка 5,5, 4,5, 6, 5. Синхрон 6,5, 6, 7, 6, 7. Дар'я Тердична, Аліна Колонець, 301B. Техніка 5,5, 4, 5, 5. Синхрон 6, 6, 6,5, 5,5, 6,5. Далі Полякова, Аліна Бурсова, 301B. Техніка одноголосна 5,5 балу. Синхрон 6, 5,5, 6, 5,5, 5,5. Віра Середяк, Катерина Герасименко,
403Б. Техніка 5,5, 6, 5,5, 5,5, синхрон, 5,5, 5,5, 5,5, 4,5, 5,5. Четвертий стрибок програми Борис і Михайло Буханов, 105Б. Техніка 5,5, 5,5, 4,4. Синхрон 5,5, 4,5, річна сила. Даніла Коновалов, Богдан Чижовський, 51,54Б. Техніка 8, 7,5, 5, 4,5, синхрон 6,5, 6,5, 6, 5,5, 6,5. Ігор Байдун, Лип'янчевський, 405С. Техніка 6,5, 6, 6, 6. Синхрон 7, 7, 7, 7, 7,5. Іван Полежвайка, Ігор Ткаченко, 51,32. Техніка 5,5, 5,5, 7, 6,5. Синхрон 6,5, 6,5, 7,5, 7, 7. Олександр Ковтарюк, Олександр Рудь, 105Б. Техніка 5, 4,5, 5,5. Синхрон 5,5, 5,5, 5,5. Софія Листопина, Діана Кармафі, 205С. Техніка 6, 5, 4,5, 5. Синхрон. Одноголосно 6 балів. Софія Есман, Софія Іванова, 105Б.
Техніка 6,5, 6,5, 6, 5,5. Синхрон 5,5, 5,5, 5,5, 4,5, 5,5. Яна Голтвян, Софія Шинкаренко, 105-5. Техніка 6,5, 6, 6, 6,5. Синхрон 6,5, 6,5, 6, 5,5, 6. Аріна Поваляєва, Марія Розліченко, 105-5. Техніка 5-5-4-4. Синхрон 5-4,5, 5-4,5, 6. Ольга Дерев'янченко, Анна Мироненко, 51-32. Техніка 5,5, 5,5, 6, 5,5, синхрон 6,5, 6, 7, 6, 7. Далі тактична Аліна Полонець, 403-5. Техніка 5,5, 5, 6,5, 6,5. Синхрон 6, 6, 6,5, 6,5, 6. Далі Полякова Аліна Курсова, 430. Техніка 6,5, 5,5, 6, 6. Синхрон 6,5, 6, 6, 6,5, 6. Вера Середяк, Катерина Герасименко, 105-5. Техніка 6, 6,5, 5,5, 5. Синхрон 6,5, 6,5, 6,5, 5, 6. П'яте стрибок програми. Борис і Михайло Буканова, 51-32. Техніка 5,5, 5,5, 6, 6, синхрон 5, 5,5,
5,5, 5,5, 5. Данила Коновалов, Богдан Шижовский, 107. Техника 8, 7,5, 5,5, 4,5. Синхрон 6,5, 8, 7, 6,5, 7. Игорь Бальдуй, Любимишевский, 205C. Техника 6,5, 5, 4, 5. Синхрон 6, 6,5, 6,5, 6, 6. Иван Полежваев, Егор Каченко, 52, 33. Техника 4,5, 4,5, 6, 6. Синхрон 6, 5,5, 6, 6, 6. Александр Ковтанюк, Александр Руд, 405C. Техника 6, 5, 4, 5. Синхрон 4,5, 5,5, 5,5, 5,5, 5. София Выставкина, Диана Кармахер, 52, 33. Техника 6, 6,5, 6,5, 7. Синхрон 7, 8, 7,5, 7, 7,5. София Эсман, София Иванова, 52, 33. Техника 6,5, 7, 6, 6. Синхрон 6,5, 7,5, 6,5, 7, 6,5. Яна Котвян, София Шихаренко, 51, 34. Техника 6, 3, 6, 6. Синхрон 6, 6,5, 6, 6, 5,5. Борина Поваляева, Мария Розниченко, 52, 31. Thank you.
Техніка 6, 5,5, 6, 6. Синхрон 5,5, 5,5, 6, 5,5, 6. Ольга Дерев'янченка, Анна Мироненка, 150. Техніка 5, 5, 5,5, 5. Синхрон 6, 5,5, 6, 6, 6. Дар'я Дівтична, Аліна Полонець, 51, 32. Техніка 6, 5,5, 6, 6. Синхрон 6,5, 6,5, 7, 7, 7. Дар'я Полякова, Аліна Курсова, 51, 32. Техніка 5,5, 5, 6, 4,5. Синхрон 6,5, 5,5, 6, 6, 5,5. Віра Середян, Катерина Герасименко, 51, 32. Техніка 5,5, 5,5, 5,5, 6. Синхрон 5,5, 6, 5,5, 4,5, 5. Заключний стрибок програми Бориса Михайла Буканова, 405. Техніка 5,5, 6,5, 6, 5,5. Синхрон 6,5, 7, 6,5. Лишь оцен. Данила Канавана, Богдан Чижовський, 205Б. Техніка 8, 7,5, 6,5, 6. Синхрон 7,5, 7,5, 7,5, 8, 7,5. Ігор Польгой, Ігор Шевський, 52, 33. Техніка 1,6 балла. Синхрон 6, 6, 6,5, 7, 6,5. Іван Перешмайка, Ігор Каченко, 105Б.
Техніка 4,5, 4, 6,5, 5,5. Синхрон 6, 6, 6,5, 5,5, 6. Олександр Портанюк, Олександр Рут, 51,32. Техніка 5,5, 5,5, 5,5. Синхрон 5,5, 4,5, 4,5, 4,5. Техніка одноголосна 6,5 балів. Синхрон 6,5, 6,5, 6,5, 6, 6,5. Даніла Ванеса Хуганська, Олес Марк Барсаков, місто Київ, 201Б, 10,5. Кирилл Болюк, місто Київ, Олексій Середа, Луганська область, 201Б, 10 метрів. Техніка 8,7,5, 8,8,5, синхрон. Усі оцінки 8,5, остання 9.
Павло Чудін, Валерій Розбіцький, Вінницька область, 400 Б, 7,5 метрів. Техніка 7, 6,5, 5,5, 6,5, синхрон 7, 6,5, 6, 6,5, 7. Аліна Поваляєва, Марія Росниченко, Запорізька область, 101 Б, 5 метрів. Техніка 6, 6, 6, 6,5, синхрон 7, 6,5, 6, 6,5, 7. Софія Виставкіна, місто Київ, Аліса Мишкова, Луганська область, 201 Б, 7,5 метрів. Техніка 7, 7, 6, 7,5, синхрон 6,5, 7,5, 7, 7,5, 7. Софія Есман, Діана Шевченко, Луганська область, 201 Б, 7,5 метрів. Техніка 7, 6,5, 7,5, 8. Синхрон 7,5, 8, 7,5, 8, 7,5. Ольга Дерев'янченко, Луганська область, Анна Мироненко, місто Київ. 103 Б, 5 метрів. Техніка одноволосна 5,5 балу. Синхрон 6,5, 6,5, 6, 6,5, 6,5. Другий стрибок програми Юрій Вишевський, Ігор Польовий, 301 Б, 5 метрів. Техніка 6, 6,5, 6,5, 6,5. Синхрон. Одноголосно 6 балів. Даніла Ванеса, Марк Барсуков, 301 Б, 10 метрів. Техніка 9, 8,5, 7,5, 8. Синхрон 7,5, 7,5, 7,5, 7,5, 7. Кирил Бурюк, Олексій Середа, 301 Б, 10 метрів.
Техніка 9, 8, 8,5, 9. Синхрон 9, 9, 8,5, 9, 8,5. Павло Чудин, Валерій Розбіцький, 201Б, 7,5 метрів. Техніка 5, 4,5, 6, 6. Синхрон 6,5, 5,5, 6, 7, 6. Аліна Поваляєва, Марія Розліченко, 201Б, 5 метрів. Техніка 6,5, 5,5, 6,5, 6,5. Синхрон 7, 6,5, 6, 7, 7. Софія Виставкіна, Аліса Мешкова, 301Б, 7,5 метрів. Техніка 6,5, 6, 7, 7. Синхрон 7, 7, 7, 7,5, 7,5. Софія Ісман, Діана Шевченко, 301Б, 7,5 метрів. Техніка 5, 5, 6, 6,5. Синхрон 6,5, 6, 6, 6,5, 6,5. Ольга Дерев'янченко, Анна Мироненко, 201Б. Техніка 5,5, 5, 5,5, 6. Синхрон 6, 6,5, 6, 6, 6. Третій стрибок програми. Кибінчевський Ігор Польгун, 405С, 7,5 метрів. Техніка одноголосна 6-2. Синхрон 6-6,5, 6-6,5, 6. Даніла Ванеса, Марк Барсуков, 107Б, 10 метрів. Техніка 4,5, 6, 6, 6. Синхрон 7, 7, 7,5, 7, 7. Кирил Болюх, Олексій Середа, 107Б, 10 метрів.
Техніка 8,5, 9,5, 8,5, 8. Синхрон. Одноголосна 8,5 балів. Павло Чудін, Валерій Розбіцький, 301Б, 7,5 балів. Техніка 5,5, 5, 6, 6,5. Синхрон. Перша студія по синхрону. Синхрон 6, 6,5, 6,5, 6, 6. Аліна Поваряєва, Марія Росліченко. 301Б, 7,5 метрів. Техніка 5,5, 5, 6, 6,5. Синхрон 6,5, 6,5, 6, 6, 6,5. Софія Виставкіна, Аліса Рашкова, 105В, 7,5 метрів. Техніка одноголосна 6,5 балів. Синхрон 7,5, 7,5, 7, 7, 7,5. Софія Гесман, Діана Шевченка, 405С, 7,5 метрів. Техніка 6,5, 6, 7,5, 7. Синхрон 7,5, 7,5, 7, 7, 6,5. Ольга Деревянченко, Анна Мироненко, 301В, 5 метрів. Техніка 5,5, 5,5, 6, 6. Синхрон 5,5, 6, решта оцінок. Четвертий стрибок програми Лібінишевський Ігор Бальдук. 105В, 5 метрів. Техніка 5,5, 5,5, 4,5, 4. Синхрон 6, 6,5, 6, 5,5, 6,5. Даніла Ванеса, Марк Барсуков, 407С, 10 метрів. Техніка 8, 7,5, 7,5, 7. Синхрон 8, 8,5, 7,5, 8.
Кирил Бурюх, Олексій Середа, 407, це 10 метрів. Техніка 6,5, 6,5, 8,5, 8,5. Синхрон 7,5, 7,5, 7, 8, 7,5. Павлочуня Валерія Розміцький, 403 Б, 5 метрів. Техніка 5,5, 5,5, 4,5. Синхрон 6,6, 5,5, решта оцінок. Аріна Поваляєва, Марія Розвідченко, 405, це 7,5 метрів. Техніка 4,3,5, 5,3,5. Синхрон 5,5, 5,5, 6,5. Софія Виставкіна, Аліса Мішкова, 405, 7,5 метрів. Техніка 7,7, 6,5, 6,5. Синхрон 6,5, 7, 6,5, 7,5, 6,5. Софія Есман, Діана Шевченко, 105 метрів, 7,5 метрів. Техніка 6, 5,5, 7, 7. Синхрон 6,5, 6,5, 6,5, 7, 7. Ольга Дерев'янченко, Анна Вероненко, 51,32, 5 метрів. Техніка одноголосна, 3,5 балі. Синхрон 5,5, 5,5, 5,5, 5. П'ятий стрибок програми Клубіна Шевський, Ігор Пальбуй, 52,33, 5 метрів. Техніка 6,5, 6, 7, 6,5. Синхрон 7, 6,5, 6.
6,5-6,7. Даніла Ванеса, Марк Барсуков, 52-53-Б, 10 метрів. Техніка 8-8-7-8. Синхрон 8-8-8-8,5-8. Кирил Горюхов, Олексій Середа, 109-С, 10 метрів. Техніка 9-8-6,5-7,5. Синхрон 9-8,5-8-8-8. Павло Чудів, Валерій Розбіцький, 105-5-7,5. Техніка 5-5,5-3,5-4. Синхрон 6-6,5-5,5-5. Аліна Поваляєва, Марія Ростиченко, 52-31-5 метрів. Техніка 6-5,5-5,5-6. Синхрон 6-6,5-6,6,7. Софія Виставкіна, Аніса Мешкова, 52-33,5 метрів. Техніка 6-6-7-6,5. Синхрон. Одноголосно 7,5 балів. Софія Тесман, Діана Шевченко, 51-52-Б, 10 метрів. Техніка 7,5-6,5-6,6,5. Синхрон 8-7,5-7,7. Ольга Дерев'янченко, Анна Мироненко, 403-5 метрів. Thank you.
Техніка 4,5-4, 5,5-6. Синхрон 5,6,6,6,5,5. Заключний стрибок програми Любіна Шевський, Ігор Бальбун, 51,32, 5,5. Техніка 6,5,7,7. Синхрон 7,6,5,7,6,5,7. Даніла Ванеса, Хмара Парсков, 205,5,5. Техніка 5,5-6,6,6. Синхрон 7,6,5,6,5,7. Кирилл Болюк, Алексей Середа, 52-53, Б, 10 метрів. Техніка 9,8,5, 8,7,5. Синхрон 8,7,5, 8,7,5. Павло Чудин, Валерій Розбіцький, 52,31, 7,5. Техніка 5,5-5, 4,5-5. Синхрон 5,5-5,5, 6,5-5. Супер, дуже дякую. Thank you.
Надо уже как-то работать, чтобы это сделать.